Правоохоронці затримали чоловіка, який кинув бойову гранату у приміщення, де продають лотереї. Подія сталася в ніч з 30 на 31 березня в центрі Чернігова. Скоївши злочин, чоловік утік. Та вже за кілька днів поліцейським вдалося його затримати. Дебоширом виявився 31-річний чернігівець, раніше судимий за крадіжки та шахрайство. Як з'ясувалось, він кинув бойову гранату F1 у приміщення, де знаходились люди, через черговий програш у лотерею. За словами затриманого, він вже витратив 50 тисяч гривень, розраховуючи на удачу, але виграти кругленьку суму поки що так і не зміг. Правопорушник затриманий знаходиться в слідчому ізоляторі. Йому загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Поліція Чернігова з'ясовує, звідки у чоловіка взагалі взялась бойова граната.